Новенькі снігоочисні машини, ескаватори, аварійні вишки та різноманітна спецтехніка. На День міста у Кам'янському пройшла масштабна презентація техніки, що займається покосом трави, чистить вулиці та допомагає комунальникам впорядковувати місто. Показ відбувся на майдані Петра Калнишевського. Там вишикувалося за 20 сучасних машин. На даний момент город обеспечен, всі комунальні підприємства обеспечені, які працюють в цій сфері. Они обеспечены техникой для того, чтобы и для быстрого реагирования, и для плановой уборки, чтобы поддерживать город в чистоте. Окрім комунальної техніки, на виставці показали 5 новеньких чеських трамваїв, які лише нещодавно поповнили парк комунального підприємства. Похизувалися комунальники і новенькими автобусами, які цього року вийшли на автошляхи Кам'янського. Дана техніка представлена для того, щоб жителі нашого міста воочию бачили представлену техніку. Потрогали, пощупали, посидели. Скоро вони її побачать, скажімо так, на вулицях нашого міста. Виставка комунальної техніки не залишила кам'янчан байдужими. Вони гуляли і роздивлялися комунальну власність цілими родинами. Залюбки фотографувалися, а маленькі жителі ще й змогли посидіти за кермом. Ну, на самом деле, проїжджали просто мимо. Ну, поїхали з ребенком гуляти в парк і побачили, що тут виставка машин. Ребенок очень любит машины, поэтому заехали посмотреть. Очень интересное мероприятие, интересные виды транспорта для детей, для города. Это развитие нашего города. Все очень красиво и очень интересно. Детям очень хорошо, и они могут попробовать, почувствовать себя водителями в роли. Мне больше всего понравился большой трактор, потому что он большой и массивный, и высокий. Никогда в таком большом транспорте не был. Это в любом случае нужно. И обновлять, модернизировать. И те же самые машины по вывозу мусора надо постоянно обновлять. Парк-то старый уже. И те, которые машины ездят, все прекрасно видят, в каком они состоянии. Надо, просто это надо уже больше и чаще делать. Міський голова Кам'янського, який також відвідав виставку спецтехніки, пообіцяв кам'янчанам – чекайте змін. Вже незабаром представлені на показі нові сміттєвози та євроконтейнери з'являться по всьому місту. У нас по всьому місту до кінця октября місяця будуть повністю змінятися старі металічні контейнери на сучасні пластикові євроконтейнери. І ці всі євроконтейнери будуть обслуговуватися сучасними мусоровозами. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».